Співробітники муніципальної варти готуються складати адмінпротоколи на порушників правил паркування у місті. Найближчим часом відповідний департамент повинен отримати доступ до необхідних баз МВС та Мін'юсту. На сьогодні вже вирішено питання, отримано електронні ключі, і ми проходимо процедуру отримання доступу до баз МВС, як я це доповідав раніше. Також у департаменті пообіцяли встановити паркомати та розробити відповідний інтернет-ресурс для інформування водіїв про розміщення та наявність вільних місць на міських парковках.